городе Люботине строится физкультурно-оздоровительный комплекс, попадает под программу «Велике будівництво», под патронатом президента. На сегодняшний день работы начались, идут в соответствии с графиком, получены все разрешительные документы. На сегодняшний день заказчик и генподрядчик занимаются выносом сетей, которые на площадке, и занимаются временным электроснабжением для того, чтобы форсировать работы. В спортивном комплексе будет универсальный спортзал, тренажеры, будет полноценный спорткомплекс, который удовлетворит город Люботин. Это типовой проект, он адаптирован под именно условия Люботина. И, скажем, с архитектурной точки зрения, он будет удачно смотреться, вписываться в ландшафт. Одновременно будут заниматься тут 80 человек спортсменов и физкультурников. Люди будут заниматься спортом и укреплять свое здоровье. На первом этапе тут будет монтаж фундаментов и монтаж конструкций, которые опорные будут, да, основные конструкции, которым потом будут монтироваться все детали объекта. Утепляться он будет новыми материалами современными, и теплоизоляция будет очень хорошая, поэтому экономно будет расходоваться тепло. В этом проекте используются все материалы новые, современные. Щиро вдячні президенту України та керівництву Харківської обласної державної адміністрації за всебічну підтримку реалізації цього проєкту, тому що дійсно він є дуже важливий та дуже актуальний для мешканців нашої громади. Щодо фінансування, то передбачається, що 80% будуть державні кошти і 20% міські кошти. Будівництво фізкультурно-здоровчого комплексу на території Люботинської міської територіальної громади є актуальним проєктом, так як його реалізація забезпечує значне покращення спортивної інфраструктури, надасть змогу більш якісно готувати спортсменів, так, та залучити широкі верстви населення, громади до занять спортом. На території Люботинської міської територіальної громади працює спортивна школа, тому заняття тут будуть проводитися більше ігрові види спорту, настольний теніс, бокс, боротьба та інші види спорту. Це фактично центр міста, є зручна транспортна інфраструктура, є залізничний вокзал поруч, є автобусні зупинки.